Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі. Отже, сьогодні хочу анонсувати розіграш до 10 тисяч підписників. Отже, скоро наш канал вже досягне позначки 10 тисяч. Це дуже приємно особисто для мене, це нова вершина, скажімо так, новий рівень. Тому сьогодні я хочу вам анонсувати цей розіграш і показати призи, які я для вас приготував до цієї цифри. Призи будуть, скажімо так, такі, що приносять користь. Хочу розіграти для вас те, що буде вам корисне під час пошуків. Дуже хочеться, щоб виграли саме мої глядачі, люди, які мене постійно дивляться, підтримують вподобайками, коментарями, репостами. Отже, зараз я вам продемонструю мої призи, які для вас я підготував. Ці призи надали мені спонсори – Максим, Сергій. Є деякі від мене особисто, тому давайте не будемо тягнути. Дивимось. Отже, друзі, в нас будуть дві книжечки «Діти Таргітая» із Скандинавії при Чорномор'я. Це про скіфів, це про готів. Цікаві книжки, корисні. Тут дуже багато корисної інформації, також різні знахідки по цих періодах, скажімо так. Тому, я думаю, вам будуть вони корисні. Бо, як то кажуть, корисної інформації забагато не буває. Далі у нас будуть ось такі хабарниці. Буде хабарниця одна. Хабарниця не порожня. Там є монетка. Така хабарниця. Це Сергій нам надав для розіграшу. І тут буде моя така монетка. Три крейцери Австрійської імперії. 1851 рік. Стан монети дуже гарний. Це єдиний екземпляр у мене такий. Але я цю монету хочу подарувати, щоб вона комусь, скажімо так, приносила вдачу. І ця хабарниця не дарує її пустою, а щоб вона завжди була у вас повною. Далі у нас йдуть ось такі сумочки від Максима. Сумочки-шмурдячниці. Також тут можна зберігати якісь свої речі. До цих сумочок так само від Сергія будуть по хабарничці. Книжечків я показував. І буде також така кобура на ногу. Для пінпойнтера, для хабарниці чи мобільного телефона. І ось така, скажімо, теж корисна річ. Всі речі, скажу я так, як я вже казав, корисні. Шмурдячниці, хабарниці, книжечка, корисна інформація. Тому хочу, щоб ці призи вам приносили тільки користь. І знахідки були такими, як у цих книжечках є малюночки. Ну а для того, щоб прийняти участь у даному розіграші, вам потрібно буде зробити, скажімо так, три прості речі. Це обов'язково бути підписаним на канал, поставити вподобайку та залишити коментар під даним відео, під цим відео, відео цього розіграшу. Коментар може бути любого змісту, всі коментарі будуть брати участь, але програма, через яку я буду розігрувати, скажімо так, дані призи, буде обов'язково перевіряти автоматично на наявність підписки на канал. Тому не забувайте підписуватись, вподобайка, коментар під даним відео. І нехай ці призи вам приносять користь, цікаві знахідки, хороші результати. Бажаю всім успіху, фарту, нехай вдача буде на вашій стороні. Розіграш проведемо одразу ж, як тільки на каналі досягнемо цифри 10 тисяч. Розіграш проведу на прямій трансляції, на одному зі своїх стрімів. Так що підписуйтесь, діліться, не лініться. Ну а наразі у мене все. Дякую за увагу. Будьте здорові. Пока-пока. Йдемо пота, гарна погода за вікном. Ми йдемо копати, а в голові лише одно. Чи буде срібло, а може навіть і воно, що сонця коріє і має назву золото. Ти рано вже встав, рюкзак все поклав. На небо вглядаєш, погоди чекаєш. Лопата, МД, бутерброди і кава. На пошуки їдеш, це ж гарна забава. Для когось забава, для когось розвага. Для тебе це справжня пригода цікава. Підняти монети, а може і клад. На пошуки ж їде серйозний камрад. МД, лопата, гарна погода за вікном. Ми йдем копати, а в голові лише ото. Чи буде срібло, а може навіть і воно, що сонця коліє і має назву золото. І ось ти на місці, у лісі чи полі. Збираєшся вже, починаєш поволі. У правій МД, у лівій лопата. Ну що ви готові? Погнали копати. У право махнув, у ліво махнув. Співав вже сигнал, шмурдячок копанув. Але не здається ні кроку назад. Уперто шукає серйозний камрад. МД лопата,
гарна погода за вікном, ми йдемо копати. А в голові лише одночі буде срібло, а може навіть і воно, що сонця коріє, і має назву золото МД Лопата. Ми йдемо копати, чи буде срібло, а може навіть і воно, що сонця колір, і має назву золото МД Лопата. Гарна погода за вікном, ми йдем копати, а в голові лише одночі буде срібло, а може навіть і воно, що сонця колір, і має назву золото, золото, золото.